У часи воєн та бойових дій особлива увага приділяється саме ролі чоловіка. Разом з тим, дослідники та історики забувають про жіночий досвід. А якщо і є винятки, то і вони спрощені. Згадують виключно як жертв військових обставин чи як зрадниць. По-іншому на роль жінки подивилися історики та члени Асоціації вивчення жіночої історії. Як каже її президент Оксана Кіс, досвід слабшої половини людства невичерпний. І драматичний, і трагічний, і навіть нових можливостей. Досвід жінок і в Другій світовій війні, це дуже добре помітно, був дуже різним. Різні категорії жінок по-різному досвідчили війну. Одні перебували у полоні, інші залишались на окупованих територіях. Дехто був у партизанських загонах чи в національному підпіллі. Хтось опинився на примусовій праці в Німеччині, хтось був евакуйований. Жінки єврейської національності фактично були приречені на смерть. Але у контексті жіночої історії дослідники говорять і про сексуальні насильства над жінками. І від чужих, і від своїх. Перші могли інфікувати жінок венеричними захворюваннями і використовували їх як біологічну зброю. Останні ж заради власної втіхи і часто густо навіть уникали найжорстокішого покарання. Жінки, які потрапляли в підпільні структури, будучи фактично позбавлені влади, тому що вони дуже рідко займали високі позиції в ієрархії влади, могли стати жертвами сексуальних домагань. Сексуальне насильство у юридичній практиці підпілля дуже жорстко каралося, аж до смертної кари. Однак документи показують, що чим вищий рівень в ієрархії влади займав цей аб'юзер, цей гвалтівник, цей кривдник, тим легше йому вдавалось уникнути цього покарання. Цю книгу історики почали писати ще до початку подій в Україні, до Майдану та Революції Гідності. Та, як показує час, нині ця книга особливо актуальна. Зараз прочитання цієї книги зовсім інше, і контекст зовсім інший, тому що зараз це ми, ті жінки, які в війні, це ми, ті жінки, які чекаємо своїх чоловіків, які переймаємося долею своїх дітей, це ми, ті жінки, які стаємо волонтерками, це ми, ті жінки, які намагаємося, якщо потрібно, йти до військової служби і так далі. Тобто на сьогоднішній день ця книга прочитується зовсім інакше. У книгу увійшли 20 наукових статей, і це вже її друге перевидання. Згодом вона вийде і у електронному варіанті. Презентували збірку, окрім Закарпаття, ще у майже 10 регіонах України.